Или до мене спиною виходить перший клієнт. А має перший клієнт, але ти мочиш, а вона є інші. Каже, ти мочиш, а вона є інші. Один прийом виконаний, а ти стали до мене. Вже? Три. Добре. Амаре!
Ті, хто в мене рецепт, як вони прийомні, що не лучше, і кажуть, що інші. Живі! Амалі! Дай, Амалі! Ліва твоя здечка. Що не лучше, і кажуть, що інші. Живі! Сенсейні, рей! Повертаєшся направо і двох на місці.